Я просто я скажу, можливо, комусь цікавий наш досвід на Волині, бо він дійсно, я рахую, є цілий. Я в 2012 році через практику мій знайомий бізнесмен запросив мене по Польцеру зробити 2-гектарну ділянку. Я йому допомагав. Я не читав книжок. Я просто садив по цій системі і дивувався, що це за новий. І він мене настільки запалив, ця практика, тобто мені ніхто нічого не розповідав. І в процесі діяльності я все зрозумів. Я задався питанням, якщо я міг зрозуміти, чому хтось не зрозумів. У нас створився той проєкт «Життя на планеті Земля» залежить від тебе. Потім я вже почав читати книжки, і я провів декілька сотень уроків в Луцьку і в області. Я не рахував вже, до 500 дійшов, не рахував. В містах одна система, треба і там залучати батьків, мати підкріплення системи освіти, дуже важливе. І треба мати вчителів практики, таких як Маня, як Люда, як Оля, як Зоряна. Тому що ми, навіть я, практикуючи пермакультуру, запалюючи дітей, бо дітей неможливо наповнити, їх можна запалити. От як, ну, це в мене горіло, так? Звідки береться дерево? Як він росте? Тобто вся інформація, все, що йому треба, є всередині нього. Чому ми взяли на себе відповідальність, що ми краще знаємо за природу? Хороше питання, правда? І тільки ти садиш його в землю, починається чудо, починається містика. Природа починає свою дію. І я виписав таку фразу, яку сказав Пітагор, який є родоначальником всіх філософів. Це, можливо, ми всі знаємо. Природа єдина, і нічого немає її рівного. Мати і донька, себе самою, вона є божество великої букви, Божі. Правда. Розглядай тільки її, природу великої букви, а інше залишить просто людину. Я захистив Манюківську по розвиток свідомості, екосвідомості в публіковому місці. Коли в мене професора, доктора, Міша, Михайло Павлович, дякую, для чого ти вдався в культурі? Я їм зачитав це більше. І вони помовчали, це не було, що говорити на себе. Тобто, коли ми не бачимо прийти, які б ми не були філософи, природа нам дасть більше, ніж ми про це знімаємо. І от я зрозумів, що треба приєднувати до всіх днів. Я хочу дуже подякувати Володимиру Микитовичу, що після уроку, коли я викладувався, я зрозумів, що потрібен приклад. У нас народився проєкт і проєкт «Зазнання покоління». Тобто, люди на такому році будуть світлі роки, всі не серці. Я хочу подякувати, коли запросили ну, таку поважну людину, як я просто не знаю, як побачити, Віталію Іванову. Це наші перлинки України. Тільки вони можуть спасти, ну і дати надихнути наших дітей, тому що в нас не навчання. Таким, ну, бачимо. І тут, якщо ми починаємо, ми поєднаємо це, тобто ті, хто має час, вчителі, вони до цього покликають. Я дуже вдячний за кожну підтримку, який представляє мене. Знаємо, що в цьому присутньому цьому. Який мене запросили до чергового проєкту. У нас добрий директор, який рушій масива на Волині, вона вишукує тих людей, як Микитович, їх співпрацює. І от, якщо ми об'єднаємо, то ми купимо. Природа нас об'єднає, там все буде. Нам треба знайти об'єднаного, і об'єднаного не знайти. Тому що, щоб отримати, треба життя. І от, на цій ноті я хочу вдячити, дякувати, і нам обов'язково,
зараз звичайно сповідання, які цілі це професійні гаразди. Але це я рахую, коли створиться чітке бачення, ми можемо запропонувати депутатам образ. Вони нікуди не дінуться, тому що це буде стояти так. І треба глядати розуму, чудове відмова демократії. Це просто відкриває серця, просвітлює міську, людина все, як ти говорив, так само людина, вона цінна, як саме так. І в нас все є. І через практику ми пройдемо і будемо захищати просто спектакль. Ми зараз вийшли в Ненці на спектакль. І якщо у вас є питання, звертайтесь, то буде ще краще створити з нашого боку, українським, французьким, нашою природою. Все, дуже дякую.